прийшов, вже зразу дзвонить. Ладно, підказуй, тут не кажуть до мене. Ні, подивіться, я послався, так? Я собі прийшов, тут місце зайняв тихесеньку, уголочку, мачку, на жаль, на мене війну. Ідіть сюди, ми йдемо. Ідіть до мене. Я вам розкажу, беріть вашу сумку, я вам дам корочок, ідіть до мене. Я буду купити. Беріть. Я плачу, я не можу знімати. Візьміть свою сумочку, ідіть до мене. Я скажу, то де підете. Я вам дам з часу, а тут ви... Не понімаєте нього. Чуйте, ви будьте умниця, ви ж красавець, такий високосовий. Будьте мудріші. Ви ж царського роду, так ідете. Скипятіть водичку. Я буду тут у голочку собі сидіти, матушка. Чуєте, ну вона стісняється, знаєте. То, я прийшов, ще нікого не було тут. Ні, подивіться, ну в нас таке благословення. Жінку отдельно, а мені отдельно. А чому жінку? Я напиджений, я тебе... Чуєте, дядя, я вам дам поврачок під ноги. Від себе, чуєте, я вам дам поврачок. Із алтаря. І ви освятитеся. Ідіть зі мною, чуєте? А що тут погано, що? Ні, ну тут же дівчата, ну вона стидається, знаєте. Кого? Вона старушка. Чого стидається? Ну, пусть він тут ляже, ну нічого страшного, як він тут ляже. Він простягне ноги, а в неї тут лицо. Ну, неприятно так, звісно. Дядю, послухайте мене. Я вдам коврик. Вам буде хорошо. Чуєте, я вас не хочу відати. Ви ж красавець такий. Ідіть зі мною, пойду. Більше йди звідси. Чуєш, не зачіпаю. Ні. Не зачіпаю. Ну, не слухай. Я знаю.